сказано в країні Мереліку. Отже, десь у нас, може в річці, чи в горах, або взагалі в пустелі. Де б не був, знайду. О, пошуки можуть бути важкими, а ти ще занадто малий. У двох не страшно. Ну тоді бажаю вам успіху, щасливої дороги. До побачення, дядечко Жоро. Обійти ліси і гори. Обійти ліси і гори. Адже десь далеко там, там живе гіппопотам. Гіппопотам. Може там, а може там. Там живе гіппопотам. Попливемо через море. Попливемо через море. Адже десь далеко там, там живе гіппопотам. Гіппопотам живу. Гіппопотам. Гіппопотам живу.
оце його родина, діти, внуки, Костянтина. Ай-я-я, всі ми кролики, сім'я. Якщо ви зголодніли, з'їжте краще мене.
Ні, ти занадто гладкий для мене. А знаєш що? Краще принеси мені кролика костяний. Але ж він не захоче. Це вже не мій заботи. Ламочко, врятуй мене! Я врятую тебе, Льово! З двома не впораюсь.